Сполучені Штати скинули свою найбільшу неядерну бомбу на позиції ділу в Афганістані. Бомба завдовжки 9 метрів і вагою майже 10 тонн підірвала комплекс тунелів, які використовують бойовики Ісламської держави в провінції Нангахар. Цю бомбу розробили ще 2003 року, але в бойових умовах застосували вперше. Внаслідок удару загинули 36 бойовиків, повідомили у Пентагоні. Ми дуже пишаємося нашими спеціалістами. Вони успішно виконали ще одне завдання. Добра робота. Ми дуже пишаємося нашими військовими. Вважаю, це ще одна вдала місія. Якщо ви поглянете на те, що сталося за останні 8 тижнів, і те, що відбувалося останні 8 років, то помітите величезну різницю. Просто величезну.